Станом на 14 квітня Київ посів друге місце у світовому рейтингу міст із найзабрудненішим повітрям. Наразі перелік очолює столиця Непалу – Катманду. Про це свідчать дані IQAir – міжнародної організації, що вимірює рівень забруднення атмосфери. Аби мінімізувати шкідливий вплив забрудників на організм, спеціалісти радять носити маски на вулицях, не відкривати вікна, вмикати очисники повітря, а також по можливості утриматися від фізичних вправ просто неба. Чому екологічна ситуація у столиці так погіршилася, з'ясовував Дмитро Тетюха. Українські екологи б'ють на сполох, адже Київ опинився на другому місці у світовому рейтингу міст із найзабрудненішим повітрям. На думку спеціалістів, причиною цьому є погана функціонуюча система охорони довкілля, відсутність чіткого контролю за викидами шкідливих речовин, але перш за все це автомобільний транспорт. Киянин Дмитро також відчув на собі погіршення екологічної ситуації в столиці. Він каже, що міській владі потрібно приділити більше уваги збереженню зелених насаджень. Я вважаю, що потрібен комітет по озеленню міста, який повинний висаджувати дерева і контролювати незаконне зрізання дерев, коли в цьому немає потреби. За це треба карати, брати великі штрафи, щоб дерева зберігалися, бо таке велике місце дуже нуждається в щоб в легенях, щоб можна було дихати. Брудне повітря може викликати дискомфорт при диханні. Особливо це може зашкодити людям із хворобами серця. Голова Всеукраїнської спілки охорони природи Василь Шевчук визначає низку факторів, які спричинили складну екологічну ситуацію в столиці. То у нас останні роки зруйнована система охорони навколишнього природного середовища. Ці підприємства, які працюють, ТЕЦи, вони викидають забруднювані речовини, ні на кого не оглядаючи. І використовують паливо, теж ні на кого не оглядаючись. Тому що нема кому контролювати, нема кому регулювати. Пан Шевчук додає, що бруд у повітрі викликаний також великою кількістю автомобільного транспорту. Це проблема і влади, і власників автівок. Сьогодні Київ переповнений транспортом, мабуть, це основне джерело забруднення навколишнього середовища у Києві. І головна причина, у нас чомусь законодавці б'ються, щоб дивляться за віком автомобілів, які ввозять, і дивляться за викидами забруднюваних речовин в атмосферу. Яка різниця машині 30 років чи 3? А якщо у 30-річної машини стоїть справний каталізатор, і він не забруднює навколишнє середовище, то чому не можна возити таку машину? На думку еколога Григорія Шматкова, основним забруднювачем повітря у Києві також є автомобільний транспорт. Перш за все той, який потрапляє в Україну неофіційно. Постачальники таких авто часто знімають пристрої, які спалюють вуглекислий газ, а також ряд інших шкідливих речовин, тим самим роблячи такий транспорт екологічно шкідливим. Кожен автомобіль має пройти перевірку на спеціалізованому СТО на предмет об'єму викидів шкідливих речовин, а потім отримати відповідний сертифікат, що автомобіль чистий. Якщо поліція зупиняє його на перевірку, водій може пред'явити цей документ. Ви подивіться, який брудний дим йде від вантажних автомобілів, від старих автобусів, від фур багатотонних. Там не просто газові викиди, там смолисті викиди. У них містяться канцерогенні речовини, перш за все. Але такі автомобілі все одно чомусь випускають на трасу і по місту. Між тим, у КМДА пояснили, вимірювальне обладнання, яке використовується для визначення показника забруднення у рейтингу IQAir, сприймає водяні частинки як пилові. Також в управлінні екології міської адміністрації немає даних щодо того, чи є сертифікованим обладнання, яке використовується згаданим сервісом. Управління зараз реалізує створення постів моніторингу. Зараз в місті Києві є два пости. Це по академіка Вербицького, 29, та Харків шосе. Надалі будемо також далі ставити по місту Києву ці пости, будемо робити аналіз. На збільшення кількості автомобілів на вулицях Києва вплинуло впровадження жорсткіших карантинних обмежень у столиці 5 квітня. Екологи прогнозують, що після того, як громадський транспорт повернеться до роботи у звичному режимі, екологічна ситуація в столиці зміниться на краще. Дмитро Тетюха, Антон Кривобок. Новини «Правда тут».